зараз знаходимося в Київському апеляційному суді, де сьогодні мала розглядатися справа захисників вітчизни, які захищали країну в найтяжчі часи, бійців торнадо. І хочу вам допомогти суспільству, що засідання сьогодні зірване, незважаючи на те, що наших бійців везли сьогодні в холодних умовах. Аніщенка везли 2 години, там зірвало навіть люк в цьому стакані. Люди тримаються, тільки Господь тримає. Для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається, кажу вам, що сьогодні не з'явився суд-прокурор, написали листа. Справа відкладена аж на 5, 6, на 20, на 21 грудня. На 6-7, перепрошую. 6-7 і 21. І ми, захисники, ось радились і зараз, що нам робити, як ефективно захищати своїх підслідних. Зараз частину адвокатів пішли давати клопотання чергові. Хоча хочу проінформувати, оце зараз я отримав від Руслана Аніщенка з живими печатками документ, який прийшов з підрозділу Міністерства юстиції. Пане Вадим, да, просимо вас долучитися. Оце прийшов з Міністерства юстиції документ на ім'я начальника Державної установи Білоцерківська виправна колонія номер 35 полковнику внутрішньої служби Поночовному для оголошення засудженому Оніщенку. Так от, я пояснюю фахівцям з Центрального міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації Міністерства юстиції. Якщо там ще є розумні люди, то Аніщенко вважається незасудженим, а ще не вступив вирок в законну силу. Вони це все пишуть, і це він пише скаргу, і вони йому відписуються. Оце відписується в.о. начальник управління, підполковник внутрішньої служби Албегов. І він пише, що етапування Аніщенка, ув'язненого, тут уже ув'язнено, з державної установи Білоцерківська виправна колонія номер 35 до державної установи Темнівська виправна колонія номер 100 здійснювалося відповідними підрозділами Національної гвардії. Ну, більше нічого робити Національної гвардії, тільки героїв доставляти. У зв'язку з чим розгляд питання щодо неналежних умов при його здійсненні не входить до компетенції Центрального міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації Міністерства юстиції. Тобто людину забирають, віддають, там б'ють, а потім це не їхня компетенція. Це живі підписи. Я хочу наголосити на повній бездіяльності і неефективності міністра юстиції Петренка. Просто порожнє місце сьогодні в керуванні пенітенціарної системи. Він, мабуть, не знає, що це просто таке. Це по-перше. Хочу наголосити на повній неадекватності в виконанні своїх обов'язків і Людмили Денісової. Зараз, сьогодні другий день, як річниці, п'ята річниці Майдану. Денісова колись була в Жовтневому палаці. Я хочу сказати, що якщо там вона хоч бігала, більш-менш щось ефективно ворушилася, то зараз це просто нуль. Просто нуль правозахисній діяльності по тим порушенням. І зараз вас проінформують адвокати про те, що знайшлись на кінець, де вкрали, як вкрадені документи у бійців. Я наголошую на тому, що загальна ситуація така, що ми побачили, що порушення прав ніяк не виправляється. Ми ставили і ставимо питання про незаконність цього. Очевидно, мало ставимо питання на міжнародному рівні. Зараз будемо ставити питання, щоб працівникам, які причетні всі були до цього, були закриті візи в усі країни цивілізовані, бо вони причетні до тортур. Тортури ми ці показуємо, і я не знаю, хто перший. Може, Руслан Миколаївич, я знайомився зі справою. Будь ласка, да. Ну, я вже розкажу вам детектив. Він розслідував детектив як полковник
колись як полковник міліції, він розслідував детектив. Ну, всім відомо, що з приводу сфальсифікованих, сфальшованих подій 9 серпня, які виставлені на показ як бунт, спробу втечі, все що завгодно, масові заворушення і так далі, які почали ще раніше, бо ми вже вам показували той лист, який завчасно вже готувалися до вивозу і завчасно повідомляли про якісь безлади, які будуть в майбутньому. 7 числа, за два дні до так званого бунту, який оголосив Матіус, і замаху на моє вбивство. Пане Матіус, на тобі кров. Ти маєш бути притягнений до відповідальності. На тобі кров всіх людей. Так от на сьогоднішній день я знайомлюсь з матеріалами досудового розслідування у цьому провадженні. І є деякі цікаві речі. Ну, по-перше, щоб вам було відомо, що дякуючи вам, про нас знають навіть у цій банформуванні, яке називає себе воєнна прокуратура. Чому? Тому що, як один з начебто доказів винуватості наших підзахисних у вчиненні інкримінованих їм цих кримінальних правопорушень, тобто масові заворушення, там втечі і так далі, так далі. Підпали, вибухи. Да, підпали, все що замкнули. Порошком, да. Так от, щоб ви зрозуміли, як правильно, начебто доказ вони використали відеозапис нашого брифінгу в УНЯН. І процитували адвоката Сушка, адвоката Кушніренка, всіх брифінгів. От адвокат Сушко сказав, то єдине я... Це питаю, той день, коли мені мінували авто, так? Так. 29 серпня. Так, тобто серпня. Те, що буде в майбутньому, от нас процитували, єдине, що я задав питання, кажу, так тепер же мене треба допитувати якось. А як? А ніхто не знає. Але щоб ви зрозуміли, так? Також Лілю Сулейманову процитували, як вона казала, що вона бачила біля СІЗО. Тобто все це використано, так? От вам докази, все. Ну це так, для посміятися. Біля СІЗО тітуханів, які були ряжені, ну, джинси, кеди. Тобто, хто юрист, той розуміє. Хто не юрист, а носить диплом, той нічого не зрозуміє. Далі. Нарешті знайшлись матеріали. Рукописні записи, технічні записи суду першої інстанції і все, що мали хлопці до оцих подій 9 серпня, де вони півтора року готувалися до суду, виписували, записували і так далі. Все це знайшлося, все це називається у матеріалах кримінального провадження іншого, як чорнові записи, з використанням яких ті намагалися чинити опір. Розумієте, так? Тобто, бунт. І ці матеріали приєднані до матеріалів досудового розслідування іншого провадження. Зрозуміло, так? Я на власні очі, я зафотографував, бо я ж це робив, диски звукозаписів суду першої інстанції, вони приклеєні до аркушу, оглянуті, оглянув там прокурор такий-то, такий-то. А тепер дивіться, цей суд закритий. Судді кажуть, ми не можемо нічого зробити, бо суд закритий, і ніхто, окрім учасників судового процесу, не може бачити і чути, що там відбувається. А інші люди, які до цього провадження взагалі ніякого відношення не мають, взяли матеріали цього суду першої інстанції, закритого, оприлюднили, роздрукували, приклеїли, оглянули в присутності понятих, за участю понятих. Тобто їм можна, усім іншим нізя. Отакий у нас закритий процес, отакий у нас закон. Що ще із цікавого? Цікаво те, що, до речі, оцей Албєгов дуже активна особа і у тому провадженні. Я не буду розказувати, що там дуже цікавого, але, знаєте, є такі юридичні терміни «накосячили» і «набакапорили». Ну, це що стосується органів досудового розслідування. Нема таких юридичних. Є, для них є. Для них є. Ну, тому, в принципі, я готовий до наступного процесу, який буде відкритий, однозначно. Тому всіх запрошую, буде цікаво. А оскільки там немає запобіжного заходу, то я так думаю, що ця цікавість буде тривала в часі, усі встигнуть відвідати і побачити, і почути, і поспілкуватися з нашими підзахисними.
Ну і що стосується цього суду, знову ж таки, ви бачите, що досі нам достеменно невідомо, так, де ж такі наші підзахисні знаходяться. За одними документами вони в Київському слідчому ізоляторі, за іншими документами, які воєнна прокуратура надала суду, вони знаходяться в інших областях. Фактично вони знаходяться в Бучі, в Мордосовці, в Білій Церкві, на яких підставах ніхто не знає, і навіть оцей Обєгав і всі інші теж не знають. І сторона захисту подала клопотання щодо повідомлення нам, так де ж знаходяться наші підзахисні. Суд відмовив у задоволенні клопотання і не надав таких відомостей. Чому? Тому що сам не знає. Це воно таке каже, а ми не знаємо. Ніхто не знає. Тобто знає хто? Знає пан Матіос і його опричники. Не більше, не менше. Куди їх возять? Навіщо їх возять? І все. Що стосується сьогоднішнього, ну ви бачите, що дійсно ми, частина захисників, повідомляли про те, що ми сьогодні не зможемо прийняти участь у судовому засіданні, але все ж таки ви знайшли час прилетіти. Все кинули і приїхали. Але немає прокурора, так, бо щоб зрозуміло, немає одного прокурора, таке може бути, людина може захворіти, людина може бути зайнята в іншій роботі, там безліч моментів, коли людина не може. Але якщо ми порахуємо кількість прокурорів, групи прокурорів у цьому провадженні, то якщо я вам скажу, якщо кожному дати по ружу, то можна або Іловайськ, або Тереза, або Шахтарськ звільнити аж бігом. Отака кількість там у цих так званих прокурорів. Ми наступного разу покажемо весь перелік. Ну так. Тому що за епідемія покосила Матіуса? Це якась така дуже знакова, цікава подія. Бо, знаєте, як практика показує, що проблема не в тому прокурорі, який не зміг приїхати, а мабуть щось там інше відбувається, у зв'язку з чим їм треба відтягнути цей процес. Ну, наступного разу побачимо, для чого це було зроблено, і буде відомо всім. Щоб пані Олена Миколаївна, да? Пані Миколаївна. Ну, знову ж таки, Кананець, адвокат Кананець. Знову ж таки, судове засідання зірвано, але ж знову ж хочемо зазначити про те, що це не з вини захисників військів Торнадо, а це вже зі сторони військової прокуратури. Також хочу зазначити, що вчора мені телефонували з військової прокуратури після мого адвокатського запиту з приводу того, що я можу ознайомитися вже з матеріалами кримінального провадження щодо бунту, якоби бунту в стінах Київського слідчого ізолятора. Тобто вже надають час, але до цього направлялися листи бійцям Торнадо з приводу того, що вони повинні ознайомитися і їм надавали безоплатної правової допомоги захисників. Вже трохи, скажімо так, йде якийсь процес, вже надають можливість на ознайомлення. Тому зараз, після судового засідання, яке не відбулося, буду їхати до військової прокуратури і знайомитися з матеріалами кримінального провадження. Більше на наступний, коли буде судове засідання, можу сказати ситуацію. Але так, зверніть увагу, будь ласка, це про те, що зараз сказала Олена Миколаївна. Значить, зверніть увагу, що по цій справі доказів нема. Ну, нема ніяких вбивств, нема ніяких зґвалтувань, все, про що говорили суспільство, все брехня, суцільне. Що тоді треба робити? Тоді вони цю справу відкладають в бік, створюють нову віртуозну, віртуальну справу. Ну, нібито там можна з порошка зробити вибухівку, нібито у кожного з бійців Торнадо лежав електронний ключ, щоб виходити і заходити з слідчого ізолятора, погуляти по Хрещатику і повернутися в шикарні умови київського ізолятора. Ви розумієте? Такий бред озвучений по телебаченню. Такий бред вбитий в голову суддям кримінальної палати Київського апеляційного суду. Тому що ми були по другому засіданні, і нам сказали, що та вони ж ходили по цьому. Ви розумієте? Це вони вже донесли всім, суспільству донесли через засоби масової інформації про те, що, виявляється, отакі можливості були у бійців Торнадо. У мене, правда, тоді питання, а чого вони не помахали ручкою, як у цій влади права рука Гройсмана Продан, якого вивезли в багажнику, керівник служби
фінансової, митної одночасно і так далі, мілітаризованої структури. Правда, я не можу зрозуміти, що тільки Гройсмана разом з іншими кадрами, Матіусом і іншим, не вивезуть в багажнику. Оцього я тільки не розумію. А бійці, виявляється, просто так виходили, розумієте? І це свідомо зараз іде переключення уваги, перемикання уваги. Тут вже включаються і психологи, і все інше. І я звертаю увагу всіх, хто має відношення до правозахисної діяльності. От те, що сьогодні колонії названі дільницями слідчого ізолятора, це є брутальніше порушення, яке тільки може бути. Утримання бійців в одиночка – це також є брутальніше порушення, яке тільки може бути, яке тільки передбачено. Через це, особливо зараз зимовий час, зараз ми бачимо, що вже всплили, де записи їхні. Значить, тепер це значить, що вже порушення прав на захист людини. Чому? Записи, які людина веде, і плани його стали відомі його ворогам, більше того, ворогам України. Бо сьогодні там знаходяться тільки вороги України, бо тільки вороги України могли розірвати футболки, де написано «Слава Україні». Хто ще міг це зробити? Хто міг бити героїв, щоб кров текла і так далі? Ну, Кушнаренко, один із метрів адвокатури, має свою специфічну точку зору. Це та людина, яку неодноразово зупиняли судді, заважаючи йому ефективно, незаконно, да, заважаючи йому ефективно здійснювати захист підсудних. Повторюю, ефективно здійснювати. Значить, і Кушнаренко бачив суть всього цих гнилих обвинувачень, вимагав відкритості процесу, і на що не було реакції. Ну, ваша оцінка ситуації, будь ласка, для суспільства. Да, ну, коротко. Дивіться, ми ще знайомимося з тою, з тим матеріалом кримінального провадження, який сфальшовано. Мається на увазі 9 серпня 2000, ну, цього року, 2018 року. Так я хочу, щоб Матіос почув. Шановний Матіос, є стаття 372. Завідомо незаконне притягнення до кримінальної відповідальності шляхом фальшування матеріалів, штучних створення доказів вини і передбачає кримінальну відповідальність аж до 10 років. Тому готуйтесь, Матіос, разом з своїми підлеглими, за те, що фальсифікацію, ви будете відповідати у кримінальному, у кримінальній справі. Да. До вас ми ще підійдемо. Тепер, що стосується цієї справи, що сьогодні відклали. Бачите, дивіться, нас, ми повідомляли вам, що відбулося на останньому судовому засіданні, коли відносно мене винесена була ухвала про звернення до дисциплінарної комісії, що мене притягнули до кримінальної відповідальності. Вона є явно незаконна, до речі, до дисциплінарної відповідальності. До речі, виносили таку ухвалу відносно Юрія Анатолійовича. Так ось. Кармазін це переживе. Да, так ось. Як і всіх їх переживе. Я подав заяву про вчинення кримінального правопорушення, винесення завідомо неправосудної ухвали на всю колегію суддів. Одну заяву, другу заяву. Заяву про вчинення кримінального правопорушення завідомо теж винесення завідомо неправосудної ухвали. Мається на увазі про закритий судовий процес, що вони у незаконний спосіб прийняли цю ухвалу. Тому на наступному судовому засіданні, на підставі цих заяв, ми будемо звертатися до їх про вашу відвід вашу. Або самі йдіть, ми вам не довіряємо, а ми заявляємо вам відвід. Оскільки вже конфлікт інтересів, вже ви не маєте права приймати участь під час цього, бо ви вже у цьому зацікавлені. Після що, ну, у нас Матюс після... є свідком, є керівником слідства. І є та людина, яка підсовувала Луценку обвинувальний висновок. То я так хочу, що один-трьох особа. Юрій Анатолійович, я ж хочу, щоб тоді, щоб інший склад суду почув наші доводи. Понимаєте? Ці вже не почують, оскільки вони не чують те, що ми говоримо. Вони тільки чують тільки себе. Ось так. Тому на наступному судовому засіданні ми будемо про це повідомляти колегію суддів, і щоб вони геть ішли з процесу. Я їм не довіряю. Ну, шановні друзі, Вадим Павлович Костенко, зараз також ефективно вивчав всі обставини по цим провадженням, по іншому провадженню, також по цивільному позову. А я хочу вам сказати, що весь той безпреділ, як говорять сьогодні не зовсім літературною мовою, влаштований був
фактично після того, як з'явилася в Бориспільському суді заяви по цивільним провадженням, по позовам бійців «Торнадо» до народного депутата Чорновіл та в іншому суді до Матіуса про захист честі і гідності, де вони оцінили шкоду своїй репутації понад 100 мільйонів гривень. І після цього вже вони озвіріли. Ну, як можна сказати, коли звірі звіріють? Дозвіріли і все. От. Але пан Костенко якраз, керував, координував ці, скажімо так, заходи і кримінально-процесуального захисту, і цивільно-правового захисту. Тому буде цікаво вам почути його точку зору. З приводу, хотів би додати те, що говорив Руслан Сушко, з приводу Авбекова, да, це заступник Приховського, центральна виконавча, центральна міжрегіональна комісія з приводу питань виконання покарань, кримінальних покарань та пробації. Зараз він ВО начальник. Да. Авбеков безпосередньо брав участь у незаконних діях 9 серпня. Більше того, він брав участь у тих процесуальних і слідчих розшукових діях, які фальшувалися військовими прокурорами, як в СІЗО, так і за його межами. Тому ця особа, безумовно, зацікавлена. І ці відповіді, які ви бачите, які надходять на адресу, на запити адвокатів, це є наслідком його зацікавленості і упередженості по відношенню до наших підзахисників. Що стосується, вже звучало, з приводу міністра Петренка, то міністр Петренко, очевидно, ну, нам принаймні відомо, і це презюмується, що він має вищу юридичну освіту. Так? Він закінчував юридичний вуз, говорять, нібито з Яценюком, вони там десь в Чернівцях вчилися. Разом і закінчував, отримували диплом. Да. От. Але з приводу цивільного позову, ми зараз готуємо цивільний позов, значить, з приводу захисту честі, гідності, ділової репутації. Стосовно висловлювань міністра Петренка, який на каналі «Прямий», це було 15 серпня, одразу після подій 9 серпня 2018 року, з приводу того, що торнадівці дослівно, це, каже, головорізи, вони відрізали людям голови, вони вбивали, вони гвалтували і так далі. Це може юрист це казати? Тобто, міністр юстиції. Це може таке говорити? Європейський суд з прав людини стверджує, що не може не тільки прокурор, не тільки суддя висловлювати свою позицію на стадії досудового розслідування чи судового провадження, а й інші посадові особи, які люди, які наділені владою. До таких осіб відноситься і міністр Петренко. Тим більше, що фактично йому підпорядковується пенітенціарна вся пенітенціарна система. Всі ці управління з питань виконання. Вони підпорядковуються Петренко. Тому ми готуємо відповідний позов. Виникає також запитання, яким чином міністр юстиції Петренко, Павло Петренко, дізнався про ті обставини, про які він зазначив журналісту Миколі Вересню на каналі «Прямий». Якщо це закритий процес, тобто йому хтось негласно повідомив, хто це міг зробити, Матіос чи його поплічники. Ми бачимо, що так, очевидно, це негласно, він отримав такі. А якщо ні, то завідомо. Усно тільки, бо в матеріалах такого немає. І в матеріалах... Це тільки хтось йому нав'язав думку. Абсолютно правильно. В матеріалах немає цього. Навіть суд першої інстанції в обвинувальному вироку немає таких відомостей, немає такого факту і обставини не встановлювали. Тому він або брехав, або вмисно вводив в оману громадськість. І брехав, і вводив в оману. І брехав, і вводив в оману, так. З приводу катування і іншого жорстокого поводження, воно продовжується, і наші підзахисні постійно про це говорять під час судового розгляду в суді апеляційної інстанції. Їх умисно, штучно створюють такі обставини для того, щоб вони себе почували погано, фізично, морально і духовно. Їх возять в холодних автозаках, їх щодня роздягають до гола, вибачте, і холодною водою обливають. Для чого це робиться? Ще й фільмують на відеокамеру. Для чого? Хто цей збоченець? Вони що, отримують ці відеозаписи для того, щоб використовувати для своїх збочень чи що? Хто це такі? Це військові прокурори чи їхній очільник? Невідомо, але факт залишається фактом. Наші підзахисні, їм нема чого брехати. Вони говорять те, що з ними відбувається. І ці катування, на жаль, продовжуються. Що стосується утримання в СІЗО, як ви знаєте, з 9 серпня їх розвозять і постійно
змінюють їхню локацію, їхнє місце перебування по всій Україні. Той же Онищенко, його в Темнівську виправну колонію номер 100. От колонія. Вони кажуть, це не є порушення, тому що там є філіал, ячейка СІЗО. Але вибачте, ні, жодним законом не передбачено філіал СІЗО ні кримінальним процесуальним законом, ні кримінально-виконавчим кодексом, ні законом про попереднє ув'язнення. СІЗО створює тільки міністр юстиції своїм наказом. Ячейки СІЗО взагалі вони незаконні, підзаконні акти не приведені у відповідність до вимог законодавства. Тому їхнє перебування – це свого роду такі філіали Гуантанамо, про які секретні тюрми. Інакше це пояснити не можна, чому вони там знаходяться. Ну, от. Як доповнення до цього, Руслан Сушко, в Бучанській колонії, коли ми розглядали нашу скаргу на незаконне тримання під вартою і так далі. Цукора. Цукора і Глебова. Да. Верховний суд. Я, суддя ж каже, ну це ж ячейка, це дільниця СІЗО. Я кажу, ваша честь, ви працюєте тут, на цій території. Скажіть, будь ласка, а скільки ви людей взяли під варту з триманням у цій ячейці? Він каже, жодного. А чого? Ну, всіх в СІЗО відправляємо, в київський слідчий ізолятор. А це для чого? Ви розумієте? Тобто це підтвердження того, що це штучно створені місця для тримання, не знаю, неугодних там, або людей для того, щоб в них якось вплинути. Ну, для подавлення волі. Для подавлення волі. Да. Чому? Тому що самі судді ні в Білій Церкві, ніхто не сажає людей в Білоцерківську виправну колонію, на цю ділянку СІЗО, ні в Бучі, ні в Мартусовці, ніде. Такого немає. Розумієте? Ну і на завершення. От зараз пан Вадим Костенко сказав про те, що один із найвищих посадових осіб в державі, міністр справедливості, я не кажу вже про заступника генерального прокурора, я вже не кажу, що без освіти генерального прокурора, я за ким затвердив цей висновок, не читаючи, з закритими очима, на каналі «Прямий» допустив такі висловлювання, що це головорези, що відрізали голови і так далі. Ну, там пані депутат Чорновіл Тетяна пішла ще далі, вона сказала, що там сцени були на телефоні у мого підзахисного Онищенка, такі сексуальні, да, я не хочу навіть передавати цей маразм. Цей маразм підлягає розгляду тільки в психіатричних лікарнях, більше ніде. Але хочу звернутися до телеканалу «Прямий». Ви розповсюдили фейкову, брехливу інформацію. Все суспільство знає, що цей канал належить Петру Порошенку. Я звертаюся зараз до вас. Спростуйте це, по-перше. І друге, надайте можливість. Не подобається Кармазін, забороняє Порошенка Кармазіна. Надайте Канонець, симпатична, нормальна жінка. Не подобається Канонець, надайте Куштаренка, Микола Володимировича, симпатичний, нормальний чоловік. Не подобається Куштаренка, надайте точку зору Сушка. Не подобається точка зору Сушка, надайте Костенка Вадима Павловича. Тобто, надайте кого завгодно точку зору, але надайте іншу точку зору. Не брешіть людям, бо інакше люди будуть робити аналогію між прямим каналом і прямою кишкою. Я не хотів би, щоб так було. Я за вільну журналістику. Я хотів би, щоб у нас там звучала правда. І, будь ласка, давайте не будемо дезінформувати людей і суспільства. І от з цим ми якраз стоїмо зараз напроти державного прапору, державного герба, трибутика, тут кругом бачить державна, повно світла. Це не то, що в мене в офісі на Хрещатику дві доби, 20-го і 21-го, відсутнє було світло. Ну, у нас мер Кличко, ви не забувайте, що живемо по-новому при президенті Порошенко. А тут ось скільки світла, все вистачає, все нормально, все класно. От, народних коштів досить. Етапували сьогодні 8 чоловік і ключове. Для чого цих 8 чоловік розвозити, коли потім вони привозяться і сидять в одній клітці в 10 метрів квадратних? Чи 12? Скільки коштів витрачається? Зараз затверджується питання про державний бюджет. Для чого ми витрачаємо ці кошти? А потім через волонтерів, через всі наші, як голова партії захисників вчизни, говорю, структури, ми допомагаємо фронту, бо немає 10 літрів палива,
або немає акумуляторів, покрали акумулятор просто-напросто. Значить, а тут, виявляється, є для цього 20 машин задіюються для такої охорони. Значить, ну, мене поправляють активісти, кажуть, більше, ніж 20. Да, дійсно, більше, ніж 20. Для чого це потрібно? Коли потім вони сидять в одній камері, в одній повторюю, в одній клітці сидять, і вже ніде окремо не тримають. Вони можуть спілкуватися між собою, і про що їм там ще говорити. Я звертаюся також до представника Білорусі, до посла Білорусі в Україні, вашого громадянина Ляшука, під псевдонімом, бойовим псевдонімом Маджахед, який пішов на 17 років на фронт, сьогодні порушують його громадянські права. Він звертається до посольства Білорусі, відповідь отримати не може. Він звертається до суддів, щоб також направили, він звертається до нашого МЗС, відповіді отримати не може. Через це ненормально, абсолютно. Ми не маємо права мовчати. Його адвокат Олена Кононець зверталася вже з неймовірним числом звернень. Пан Сушко, Руслан, скільки ви зверталися щодо порушень прав, надання перекладача і так далі? Треба вже міряти, мабуть, кубометрами. От, просто, щоб ви собі уявляли, які порушення зараз відбуваються, але ми оптимісти, ми бачимо, що перемога буде за нами. Це точно так же, як те, що над Донецьком, те, що над Луганськом, і те, що над Сімферополем і Севастополем, буде завжди висіти такий же самий український прапор. Отак же ми віримо в те, що захисники вітчизни з Торнадо, які перші розоблачили для всього світу цю формулу Роттердам плюс, яка була показана тоді в передачі у Савіка Шустера, який закрили, можливо, саме через цю правду закрили. Тому закрили канал Шустера і тут закрили головних учасників цього процесу. Така от. Але ми віримо в перемогу. Віримо? Да. Віримо. Ми переможемо. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Спасибо. Наступний коли буде? Юрій, ну пішли.